Третій рік планета живе в, так би мовити, реально фантомному мареві під назвою COVID-19. Саме так, реально фантомному, бо саме це протиріччя чітко підкреслюється на цьому відео святкування Івана Купали. Скільки серед цих задоволених сьогоднішнім днем жителів чудового міста Вінниця, ковід-адептів, а скільки ковід-дисидентів, визначити неможливо. Та й чи варто? Чи не вперше за 2 роки розумних і безглуздих заборон, власних, добровільних і примусово владних, люди, що ще не заразилися до смерті страхом, вийшли на свободу? Серед них і такі, що вбережені, як вони гадають, від чуми перманентного страху, привитою вакциною. І такі, які задавили цей страх набутим чи вродженим фаталізмом, а то й пофігізмом. І зверхньо гидливо зиркають на намордники, навіть на цуцика. Вони всі нині в загальнокомфортному гурті. Нехай хоч на кілька годин цього чудового літнього дня, цього теплого вечора, цієї зоряної ночі. Завтра вони знову розділяться на ницих покемонів, котрі разом із протиковідною ширкою отримали, як стверджують ковід-дисиденти, чіповий номер, що висвічується на любому смартфоні при наближенні. І на запеклих проповідників масонського плану знищити людство. Їхні непримиренні табори час від часу будуть й надалі поповнюватися перебіжчиками туди-сюди. Це буде створювати в тому середовищі неймовірний гвалт на деякий час. Але його, вочевидь, не помічатимуть фаталісти-пофігісти. Ці випендристи просто житимуть, наскільки можливо, повноцінним життям кожної миті, що Творець їм відпустив. І хто з них мудріший? Відійствувати над цим питанням, себе не поважати. За 2 роки вибір залишитися людиною в розумінні свободи чи віддатися спокусі дріботіти череслами за поводирем або під його батогом таки ще не забрали. І на день Івана Купала мудрі люди таки зробили його гуртом, цей вибір. Намордників на святі не було навіть на цуциках. І 4-лапі наші теж мудрі. Ось і вечір вівці біля броду, ще ремоша п'ють холодну воду. А в садочку вівчара зустрічає дівчиноніка, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку в тій